54 родини переселенців у Запоріжжі отримали компенсацію вартості оренди житла у рамках програми фонду «Карітас Запоріжжя». Одна з них – родина Світлани Корнієвої, переселенка з Мелітопольського району. Ось у нас кухня. Ось це у нас кухня, тут вся техніка і пральна машина у нас є. Тобто все необхідне для життя. Діти, вони чи тут збираються на килимі, щось складають, чи у кімнаті. У такій двокімнатній квартирі з червня живе переселенка Світлана Корнієва разом з 4 дітьми. Каже, коли приїхали до Запоріжжя, зупинилися у родичів. Але там було тісно великій родині, тому вирішили звернутися по допомогу до благодійників. Я в першу неділю звернулася в фонд і там буквально 3-4 дня і ми вже знайшли житло. Вони мені виділили гроші на оплату. І так ми переїхали. Самостійно сплатити орендну плату родині важко. Її вартість – 4 тисячі гривень на місяць, без врахування комунальних послуг, каже Світлана Корнієва. Ми 3 місяці були в окупації. Треба було виїжджати. Було своє житло, роботи немає. Я отримувала і отримую соціальні виплати, у мене дитина з інвалідністю. Він тяжко це переживав взагалі. Особливо з перших днів у цьому страху, коли зайняли місто. Це страшно. Повести до спеціаліста нема куди. Справа в тому, що ціни великі, грошей взагалі не вистачало. Ми просто бігли від голоду. У «Карітас Запоріжжя» працює окрема телефонна лінія. На первинній консультації евакуйованим пояснюють умови програми. Це родини, де більше 3 дітей, інваліди, малозабезпечені родини, одинокі матері, важкохворі люди. Всі ці категорії можуть до нас звернутися. І якщо в них є прямий зв'язок із людиною, яка житлом володіє, ми можемо надати їм компенсацію в 3 місяці вартості оренди. Всі розрахунки з орендодавцем здійснюються офіційно, каже Катерина Сиваш. Через це деякі власники житла відмовляються брати участь у програмі, адже звикли здавати житло нелегально. Договір оренди вони заключають безпосередньо у нас тут. У нас є форма договору. Власник цього житла, відповідно, за документами знаходиться в Україні. Нам необхідно побачити документи на власність цієї квартири. І щоб орендодавець підтвердив, що він фактично так, він здає цю квартиру саме за цією вартістю. Якщо людина згодна, ми можемо давати направлення на гуртожиток. Ми даємо це направлення, людина може під'їхати, подивитися кімнату. Якщо їй влаштують такі умови, ми зможемо, за нашої асистенції людина отримає місце в гуртожитку і потім ми будемо покривати його вартість. Одна з головних умов для участі у програмі – переселенці повинні мати довідку ВПО. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.